Дизайн трьох станцій метрополітену у Дніпрі робитиме архітектурне бюро «Захи Хадід». Наша підземка стане першим проєктом архітектурного бюро на території Східної Європи. Турецька компанія «Лімак» взяла на себе фінансову сторону проєкту. А за словами міського голови, робота іменитих дизайнерів не збільшить вартість будівництва метрополітену. Заха Хадід – це британська архітекторка іракського походження. Будинки за її проєктами зведені в Китаї, Великій Британії, Італії, Об'єднаних Арабських Еміратах. Дизайнерка померла у березні 2016 року. Активна фаза будівництва трьох нових станцій метро – театральної, центральної та музейної – почалася у червні 2017 року. Це наш перший проект в Україні, і ми сподіваємося, це буде не просто транспортна розв'язка для дніпрян, а ще й також добре відобразиться на просторі навколо станцій і стане вдалим прикладом розвитку зон навколо станцій метро. Річ йде исключительно о дизайні трьох станцій, тобто це надстройки, це вхідні комплекси, вхідні групи і непосредственно сам дизайн станції, включає наклонні тунелі, касовий зал і непосредственно самі місця, з яких будуть відправлятися вже вагони метро.